Улица Полевая, 20 марта, да. Вон там вот строят, а тут люди независимо от погоды собрались. Да, рассказывайте, что тут. Добрий день, громадо! Добрий день! Слава Україні! Героям слава! Слава! Хай Україна живе наша з добрими, чесними людьми, не крахоборами, які нас хочуть підняти інфраструктуру, наші теплові мережі, нашу воду і наші дітки, де дітки гралися, де робили шашлики, де люди робили порядок. А тепер даю слово кожному цьому нашому дому, хай кожна людина зробить своє слово. У нас іще з'явилися документи. Так як він казав, що немає правовласниці, що це структура, ніде не дійсня. Пожалуйста, державний акт на цю столову. Так як директор позавчора до мене приїжджав. Ви маєте на увазі столова отак, Крушинська, да, вона? Крушинська. Так. І так як оце були заміри, він сказав, як могли дати, ми його не взяли, так як тут проходять комунікації. Так. Ми зараз робимо звернення до Сабадаша, земельні ресурси, водоканалу, тепломережа, зв'язок. Ми вас дуже просимо, зробіть газконтора, всіх, щоб ви приїхали сюди, щоб ви нам зробили комісію, создайте. Саме більше обращаюсь до мера. Якщо в 2013 році він брехливо все розказував, 14-15 рік він ні разу сюди не приїхав. Ми люди убирали, косили, ми все тут робили, щоб був порядок, щоб дітки гуляли, щоб люди віддихали. Чому він приїхав в 16-му році? Брокерська компанія продала, це не тільки тут з інфраструктурою. Ті будинки, там ще два двохетажки продані. Оцю територію теж вони продали, люди відстояли. Я думаю, ми, всі мешканці цього будинку, зараз кожен скаже своє слово, відстоїмо, щоб не було в нас таких крахоборів, котрі все забирають від народу, від цих діток. Щоб стадіон забирають, скажу. І вони забирають нагло. А тепер до кожного. Підійдіть, хай вам кожна людина скаже. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте, чому третій раз я сюди приїхав, знімаю, просимо вже через телебачення, через общественну організацію мера приїхати. Чому вони не їдуть до вас? А ми їм не потрібні. А кому ж ви тоді потрібні? А вам потрібні такі мер? Нам теж не потрібні. Люди потрібні тоді, коли їм треба в крісло сісти, мабуть. Вони тоді перед виборами тільки обіцяють золоті гори. А коли до власті сідають уже, то їм народ не потрібний. 5 років вже. Ну знаете, ну ладно, мэр не может приехать, он, допустим, живет в Киеве. Ну кого-то прислать с депутатов, кого-то с комиссии, кого-то с исполкома прислать, с заступников. Ну правда ведь можно? Можна, звісно. Ну скомандовать и прислать сюда начальников коммунальных предприятий. Это же можно сделать. Хай би Ви показав би, подивіться на цих де дітей. У нас знаходяться діти, які комунікації, хай би сказав би, де знаходяться якісь тепломережі, хай би сказав би, де знаходиться газова лінія. Ось, все на будь ласка, світі. я прошу вибачення. Да. Підіть, будь ласка. Ось ця шановна людина і Да. його зять в тому році повністю оту територію прибрали від абсолютно всього сміття. Викосили все бур'яни, прибрали все сміття. Не було нічого. Ідеальна територія, чистенько, порядненько. В цьому році вже прихватизували собі якісь ребята. І це вирізали дівчата. всі Що це дерева. означає? Вирізали всі дерева. Мені саме жалко каштанів. Він записав, 2 дерева він уплатив, так? 2 дерева, да? Да. А вирізали все, що можна А вирізати. вирізали все, що було. Два слова. Да. Що таке? Іди до колективу. Ребята, де ми живемо, де сидить хата, де проводка, де нельзя строїти, прорветься елементаровіз, ми всі будемо бідні. Зрозуміло. Бачите, отак от. Да. Тепер оця людина, коли вбирала, підсоединилась я, тому що в прошлому году він одну сторону покосив, я наняла косілку, обкосили скрізь, деякий мусоринку, забираємо все. Біляться ті тополі, біляться це здання. Тепер у нас є документ, він казав, що немає на це здання нічого, у нас усе є на це здання. Ну людина, котра, фірма ця, що приватизувала, ось, зараз ми зачитаємо, давайте, її очі. Давай, читай. Читай. Давайте. Читай. А де ти? З Державного реєстру речових прав та немайнового майна про реєстрацію права власності. Закрилися від снігу. Час формування 2014 року, 12 грудня. Витяг дав приватний нотаріус Погребняк Олег Анатолійович, Київський міський нотаріальний округ, місто Київ.
На підставі заяви з реєстраційного номеру 9200-137, дата і час реєстрації заяви 1 грудня 2014 року, 16:48. Заявник товариство з обмеженою відповідальністю Антор Експо. Актуальна інформація про державну реєстрацію права власності, номер запису про право власності 7894 716. Час і дата реєстрації від 1 грудня 2014 року, реєстратор Погребняк, договір купівлі-продажу нерухомого майна, серія та номер ЗКП-02, виданий 15 листопада 2002 року, видавник відкрите акціонерне товариство Крушинка САД, товариство з обмеженою відповідальністю Антор Експо. Підстава внесення запису рішення про державну реєстрацію прав та їх обмежень з відкриттям розділу індексний номер 1762-4047 від 1 грудня 2014 року. Право власності, форма власності приватна, розмір частки 1 і власника товариства з обмеженою відповідальністю Антор Експо, код ЄДРПУ 31 42 53 52. Ну, все, в принципі. Ну скажите, почему никто не реагирует? У вас уже документы есть. Вы уже тут собирались один, второй, третий раз. Ну до какой степени это будет продолжаться? Куда ми еще знаємо з обращаться? істочником. Зараз я вам, Ігор Віталійович, розказую. Ми знаємо з істочником, що документація вже наче в Сабадаша на столі. Ну ми не знаємо, до нас ніхто не виїжджає. Люди кожен день по роботах. Якщо що, мені якщо хтось-небудь приїде, я все-таки буду дзвонити, я буду виїжджати, я буду боротись до кінця. Хоча мені вже йде погроза, що мене уб'ють. Аля, я тебе. Добре, хорошо, я с вашего позволения сейчас опубликую, пускай мэр и депутаты посмотрят. Завтра рабочий день. Будем надеяться, что хотя бы в рабочий день Да, и что-то кто-то решит. Якщо не приймає наша міська рада, ніяких нічого, ми дзвонимо надзвичайні новини, піднімаємо гарячу лінію, ідемо до президентського апарата. Це всі розвели звіти, це ще хуже банда, чи та, що була колись. Хай він собі построїв, він хотів біля річки, отуди, на Камчатку. До Байкалу. До Байкалу, на Байкалі там є озеро, там є все на світі, він так дуже хотів біля Байкала. Биробиджанская АО там есть, вот Да, хай туди і їдуть. Хай туди їде. Діти хочуть сказати, що стадіон. О, діти хочуть сказати, кажіть діти. Дети, у вас площадку забирают? Діти просять, щоб стадіон не забирали. Бо вже сказали, що він Уже, згодений. значить, приїжджає дама, приїжджає отакі мордовороти, вже фотосйомки роблять. Це що, стадіон буде забиратись? Ми не дамо. Ми будемо стояти до кінця. Я вместе с вами. Ми вас любимо. Дякую. Слово. Не доведи Господь, хто за мою жінку. Я побиваю всіх.